Ну що, благослови Валера, те, що він сам нам і послав. І, як сказав Ашот, барі Ахоржа дзес. Дзес вірменською смачного вам. Повірте, ви завжди отримаєте нашу підтримку. Ми зробимо все для того, щоб ви тут чудово, прекрасно відпочивали. Над Еверестом 1 червня. Ні, тобто він ще 1 червня був на Евересті? 1 червня він був на Евересті. І хочу побажати нашому подаруху, кожному з вас, досягати вершин, не менших за Еверест. Дякую. Нічого з мене, Наталя, велика вам подяка. Вам дякую, Наталя, справжня донька Тараса. Нам було неймовірно, мені особисто приємно, коли я побачив фотку прапор Тараски на Евересті. Ну! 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 Ну!
А де Хонда? Дівчино, і до тебе він верне живий.